Пані Галина, таке от питання, яку руку вам не жалко? Заради науки. Її пані Олена подає обидві руки. За кілька секунд ведучий шоу Дмитро виліє на них рідкий азот. Температура речовини – мінус 196 градусів. Миттєво випаровується. Тобто рука настільки гаряча, що біля неї рідкий азот випаровується, навіть не торкається до шкіри. Він собі просто зісковзнув на газовій такій от подушечці. Наукові знущання продовжуються. Далі експеримент з електрофорною машиною. Гостів пригостять струмом. Такі наукові досліди перетворюють дорослих поважних педагогів на башкетників, а спостерігачів – зачаровують. Ось такий спосіб найбільш дієвий, щоб поширити науку через музей. Як це зробити, говорили на конференції про музейну педагогіку. І хоча її проводили вперше, зібралося багато фахівців з музеїв, наукових установ та навчальних закладів. Надалі такий захід може стати важливим майданчиком для діалогу не лише в Україні, але й за кордоном. Сьогодні музеї, світові тенденції, змінюють форму комунікації з відвідувачами. Тобто ми розглядаємо саме музей як простір пізнання, набуття нових знань. І це можна з дитиною, наприклад, зробити лише у формі якоїсь гри. І для того, щоб ця гра відбувалася, треба створювати інтерактивні експонати, інтерактивні експозиції, які дозволять дитині прийти, отримати досвід, погратися. Цікавий досвід можна отримати у лабораторії прянощів, демонстрацію якої провів Олексій Коваленко з науково-природничого музею. У ній, приміром, перевіряють якість какао. Для цього у напій кидають трохи соди. Якщо піни багато, какао хороше. А з'ясувати, чи справжній шафран, допоможе вода. Вона стане жовтою від натуральної спеції. Суть лабораторії прянощів, перш за все, у пробудженні інтересу до навколишнього світу, до ботаніки і до ботаніки на кухні, тому що наука має поєднуватися із побутовими справами. В Мані кажуть, цікаві досліди та експерименти мають стати звичним явищем в музеях України. Тоді вони також стануть улюбленим місцем сімейного відпочинку, як кінотеатри чи розважальні центри. А наука буде більш популярною.